світає, і смеркає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, тільки я, мов, окаянний, і день, і ніч плачу, на розпуттях вселюдських, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, грішно Бога зневажають, людей запрягають, в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вроде? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на ту чужую, велику руїну.